У Дніпропетровську тривають перевірки підприємств, стічні води яких можуть забруднювати Дніпро. Цього разу екологи відвідали одне з них, розташоване на території колишнього м'ясокомбінату. На комплексі з переробки м'яса птиці нещодавно встановили нові очисні споруди. Чи на повну потужність вони працюють, разом із екологами перевіряли й деталі. Проблема стічних вод на лівобережжі – притча в язицях. Скарги мешканців обґрунтовані. На території колишнього м'ясокомбінату розташовано більше 40 підприємств. Екологічно відповідальні далеко не всі. Тут порядка 42 підприємств. І, к сожалению, не у всіх у них существує система первичної очистки води. Тому нарікання були, є. Але забруднювачі, принаймні деякі, намагаються вирішувати проблему. Нова очисна система вже діє на комплексі з переробки м'яса птиці. Голландське обладнання не дешеве, але варте витрачених коштів. Очистка йде у декілька етапів. Видаляються як великі, так і дрібні частини. У результаті, переконують на підприємстві, після очищення стічні води відповідають усім нормам. Виходить очищена сточна вода, очищена, яка відповідає всім нормам санепідстанції, горводоканалу. У нас регулярно забираються проби, ми повністю вкладаємося в ці нормативи. Ми бачимо, що установки працюють, дається достатньо висока степень очистки сточних вод. Такий підхід – виправдана інвестиція для самого підприємства та екологічна відповідальність перед містом та його мешканцями, упевнений депутат обласної ради Ігор Циркін. Наряду з тими очисними сооруженнями, які строються за счет обласного городського бюджету, якщо кожне підприємство не буде у себе встановлювати очисні сооруження первичної очистки сточних вод, то ситуацію кардинально змінити буде тяжело. Ми і далі, і я лично буду посещати підприємства, дивитися, які очисні сооруження встановлюються і які вводяться в експлуатацію. Нові очисні на цьому підприємстві працюють на повну силу. Перевірки інших на черзі. Ірина Долгопола, Влад Комишин, «Деталі».